Війці набувають навиків, протидії бронемашинам ворога, долають психологічну смугу перешкод, відпрацьовують техніку надання першої медичної допомоги на полі бою, а також удосконалюють майстерність володіння стрілецькою зброєю і гранатометами. Після завершення програми підготовки мобілізовані будуть розподілені у підрозділи оперативного командування Захід та на ротаційній основі виконуватимуть завдання щодо захисту східних рубежів нашої держави.